Протягом доби 8 жовтня армія Російської Федерації обстрілювала Куцрубську громаду. В Миколаєві розпочали безкоштовно видавати зимовий одяг сім'ям, де є діти до 6 років. В Миколаєві урочисто закрили фестиваль театрального мистецтва «Homo Ludens». Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, армія Російської Федерації протягом доби 8 жовтня артилерією обстрілювала відкриті території Куцрубської громади. Поранених внаслідок цієї атаки немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Анастасія із села Засілля Миколаївської області. Її будинок зруйнували російські військові. Сім'я виїхала до Миколаєва. Допомогу отримує в статусі внутрішньо переміщеної особи. Сьогодні прийшла за дитячими речами. У мене є дитинка 2 рочки. І сьогодні я отримала гуманітарну допомогу від ООН, де теплі дитячі речі зимні. Набор дуже прекрасний, мені сподобався. Тут є все. Для дитини на зиму курточка, штани, сапожки, кофточки, спальний костюм. Мені сподобалось. Для отримання допомоги необхідно звернутися до районного відділення міського територіального центру, мати при собі паспорт, свідоцтво про народження дитини і ідентифікаційний код. За словами Надії Скопенко, в кожному районному відділенні соціального обслуговування працює також соціальний гардероб. Люди можуть як і залишити свої речі, так і отримати. Там теж добрі речі для всіх категорій громадян. В перший день по місту видано 489 дитячих наборів. Термін видачі – то поки не закінчаться пакунки одягу, говорить Надія Скопенко. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. До початку повномасштабного вторгнення цей дошкільний заклад приймав щоденно близько сотні дитлахів. Але після 24 лютого все змінилося. Цей кабінет, мій кабінет, кабінет логопедичної допомоги, кожного дня приймав більше десятка дітей. Катерина Якушевська в дошкільному закладі працює майже 4 роки. Розповідає, останнє заняття в своєму кабінеті напередодні повномасштабної війни пам'ятатиме завжди. Ото як воно залишилося з 23-го числа, так воно, ви знаєте, я щось... Не хочу поки знімати, бо це для мене, знаєте, як заходиш, значить все буде добре, значить діти повернуться сюди. Моя група – це на той час були дітки старшого дошкільного віку, це були індивідуальні заняття. Кожна дитина приходить на свій особливий час, заберемо з кабінету, вони тут працюють. І це була постановка Сонора Р у хлопчика 6 років. Весь час Катерина з родиною залишалася в місті. Говорить, з дітьми продовжувала працювати. Місяць як пройшов від початку вторгнення, якось ми намагалися. Я ще з батьками, особливо які залишилися тут в Миколаєві, там є в нас і мама з 2 хлопчиками до нас водила. Ми намагалися, але оці постійні тривоги, оце постійне десь, особливо в нашому районі, і діти це все чули, і батьки кажуть, не налаштовані вони на заняття. Коли вже от з минулого літа стало вже трішечки, так, батьки почали потрішку повертатися з дітками, от приходили до лікарні, до мене, ми спілкувались, вони приходять, ви знаєте, не тільки за логопедичною допомогою, не тільки за якимись рекомендаціями, а саме ще можуть чисто по-людськи поспілкуватися. На жаль, сьогодні дошкільний заклад не приймає дітей, оскільки через потрапляння ворожої ракети у листопаді минулого року дошкільний заклад зазнав великих руйнувань і пошкоджень. Майже рік Катерина працює в реабілітаційному відділенні міської лікарні логопедом-дефектологом. Допомагає постраждалим внаслідок бойових дій військовослужбовцям, говорить жінка. Почала я працювати наприкінці літа минулого року. Мене запросила медсестра цього відділення. Каже, що ситуація критична, персонал виїжджає. Якщо не буде ще, скажімо так, людини, яка буде допомагати у відновленні мовлення, то це реабілітаційне відділення можуть закрити. Військових дуже багато. Контузії різного ступеня тяжкості. Люди не те, що не могли вимовити слово. Деякі з них не могли навіть процеси жування, ковтання були порушені. А особливо це стосується молодих людей, молодих чоловіків 20-30 років. Для них це особливо гостро стоїть проблема, коли вони не можуть спілкуватися, коли вони не можуть висловити свої думки.
Я пам'ятаю свого першого пацієнта, скажу тільки, Олександр, хлопець 23 роки, коли я побачила його в супермаркеті, я описувала цю історію. І він підійшов, ви пам'ятаєте мене? Мені було соромно, я не згадала відразу його ім'я, але ви казали, що все буде добре. Вибачте, ви дивитесь, як я розмовляю, так? Ну, тобто він звернувся саме з заікуванням. І він дуже соромився своїх друзів по палаті, що він, ну, якось йому, я говорю, добре, будемо ходити до мого кабінету. Тобто там він виходив на вулицю, я бачила, як він брав дзеркальця і займався. Саме цю історію Катерина і описала та відправила на конкурс на прохання методиста дошкільного закладу. Я не думала, що це буде саме якийсь конкурс або якась премія. Якраз я була в відпустці, таке було стан, не дуже ще й прихворіла. І, знаєте, був такий настрій, скажімо так. І ця історія пішла, ну, просто, як, знаєте, від душі. Розказала все, що було на душі, що мені хотілося, за що мені було страшно, про що я мрію. І я передала цю історію. Після цього пройшло десь 2 місяці, і ось подзвонили. Таке неочікуване, але дуже приємне повідомлення. Національній премії Global Teacher Prize Ukraine 2023 Катерина стала лауреаткою в номінації «Вибір серцем». Про це повідомили на офіційному сайті Миколаївської міської ради. Єлизавета Кротик, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Фестиваль «Homo Ludens» – «Людина, що грає», який тривав з 1 по 8 жовтня, урочисто закрили у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі. Крім українських, у фестивалі взяли участь, хоча й дистанційно, колективи з Болгарії, Грузії, Литви та Польщі. Подробиці культурної події кореспондентам Суспільного розповіли учасники фестивалю та актори. Учасник фестивалю Павло Осіков з Кривого Рогу говорить, що виступав спільною з колегою з Херсонщини Андрієм Бугуном. Каже, коли заповнили форму для участі у фестивалі, ще не знали, що зможуть виступити. Це для них перший міжнародний фестиваль. Сам факт, що ми сюди приїхали, не без пригод, я думаю, як і у кожного, хто добирався сюди. І не дивлячись на те, що тут були прильоти, фестиваль все одно відбувся, люди грали, глядачі приходили. І це дуже круто, що в такий непростий час люди об'єднуються, і їх об'єднує і театр, і мистецтво. Керівниця літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного художнього драматичного театру, акторка Марина Васильєва, говорить, що 14 колективів взяли участь у фестивалі дистанційно, зігравши на власних сценах. Їх оцінювали за записами. 11 вистав були представлені на миколаївських сценах. Закривала фестиваль моновистава «Проста українська скіфська баба», яку зіграла Марина Васильєва на сцені в укритті. Звісно, до початку повномасштабної війни сцени в укритті не існувала в нашому театрі, і саме покази вистави на сцені в укритті додають такого, ну скажімо так, відчуття того, що попри те, що у нас відбувається фестиваль такого міжнародного рівня, але в країні йде війна. І ми дуже щасливі від того, що деякі колективи, це Хмельницький театр, це Криворізькі колективи, доєдналися, і наш театр, звісно, також доєдналися до участі у фестивалі саме із воєнною тематикою. Низький уклін їм за це. Професор, кандидат мистецтвознавства Василь Неволов, який очолив експертну раду фестивалю, говорить, що брав участь у усіх фестивалях «Homo Ludens». Цього року особливо відзначає сцену в укритті, що допомогла Миколаївському театру продовжити роботу і творчий розвиток. Також називає важливим долучення до фестивальної програми літературної сцени Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, проведення науково-практичної конференції, присвяченої театральній педагогіці, та участь різноманітних колективів з багатьох міст України і з-за кордону. Кожен колектив, включаючи найменші, тільки народжені війною, він приніс своє відчуття часу, свою наповненість. І разом вони створили такий дивовижний букет, таку потугу підтримки, єдності і спротиву, що ствердили головну думку. Ми уже, по суті, мистецьким фронтом виграємо війну. За підсумками фестивалю були відзначені переможці по номінаціях. 10 українським та 4 іноземним театрам, які брали участь дистанційно, присудили звання лауреатів 12-го плюс 1 фестивалю «Homo Ludens». Фестиваль «Homo Ludens» з 2017-го відбувається що 2 роки. Отже, наступний запланований на 2025-й. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.
Собаку Мілу волонтери привезли з Херсона, розповідає її нова власниця Катерина. Каже, вирішили взяти саме цю тварину, оскільки вона сподобалась доньці Софії. Про виставку дізнались з соцмереж. Доньці вона сподобалась. Вона така гарненька, маленька, і вона хотіла рівеньку з білим, щоб була. Вона нам сподобалась. Це було останнє, ми останнє забрали. У нас приватний будинок, у нас є де тримати, і будка є, і будинку можна спочатку, поки маленька. А ось Віталій взяв двох котів – Джуніора та Мозаїку, яких, за словами волонтерів, колишні господарі кілька місяців тому залишили на вулиці. Я на роботі постійно, то вихідні є, приходиш додому, да, уставши, там, є в своїх мислях, а тут прийшов і котик, і я навіть ці два взагалі шикарні, їм хоча б скучно не буде, поки я не даю. Організували виставку прилаштування благодійна організація Анни Куркуріної та реабілітаційний центр «Прайд». Все животные, которые представлены сейчас на выставке, все обработаны, привиты и стерилизованы. То есть мы уверены, что мы отдаем животных в руки, они не будут продолжать размножаться. У нас на выставке присутствуют и коты, и собаки. И всем животным выдаются, естественно, паспорта, и все под договор чипируются. Відтак, каже Анна, якщо тварина загубиться, завжди буде можливість її знайти. Частина тварин з Миколаївщини, частина з Херсонщини. Половина животних – це з реабілітаційного центру «Прайд». Ми свозимо туди всіх животних, яких евакуюємо, благодаря воєнним евакуюємо, благодаря небайдужим людям, як говориться. І часть волонтери вже з вулиць, осмотрите, з вулиць, простерилізували, обработали, тому вони зараз зі своїми любимцями намагаються знайти їм дом. Керівниця центру Кіра Жилкіна каже, це вже другий спільний захід з організацією Анни Куркуріної. Тварин роздавали безкоштовно. Додатково давали ошейники, корм і лікарські засоби на перший час. Ми животних тягнемося, держимо своїми силами. Тому будь-яка допомога завжди актуальна. В той раз нам теж допомагали, приносили і пеленки, і кармані посередині на виставку. Тому ми тепер зробили такий кошик добра, щоб люди привітили, ну, куди вони можуть це положити, а не бросати. І все це було. У результаті виставки 75 тварин волонтери змогли прилаштувати 40, розповіла Кіра Жилкіна. Назарій Рубаняк, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.